У Миколаєві відбулася аварія на подавальному трубопроводі. Відкрите тренування борців вільного стилю у рамках всеукраїнських навчально-тренувальних зборів відбулись у Запоріжжі. Серед спортсменів – миколаївці. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Мені Голубова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, по якій зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Доброго ранку! У Миколаєві відбулася аварія на подавальному трубопроводі. 42 житлових будинки та об'єкти соціальної сфери протягом дня залишались без опалення. Аліна Ковалюк знає, що від ранку опалення в її квартирі відсутнє, але каже, не холодно. На даний момент температура у квартирі 19,5 градусів. У нас не було опалення кілька днів, я вже не пам'ятаю. Не було опалення в грудні, здається, 2 доби. Десь щось прорвало і сьогодні теж немає. Зночі або зранку, я не можу сказати. Протягом дня в квартирах не стало холодно, говорить і Алла Тихонова. У нас поки нагрілася квартира, тому ми сильно не скаржимося. І ми бачимо, що вже другий раз щось з ТЕЦ трапляється. Без тепла у Миколаєві залишаються 72 житлові будинки та об'єкти соціальної сфери. За останні 2 тижні це вже вдруге. Фахівці Миколаївської ТЕЦ виявили дефект на розі вулиці Московської та Севастопольської. Ведуться ремонтні роботи. Ми обійшлися малою кров'ю. Труба не мінялася, латочний ремонт пройшов. Наразі зварювальні роботи завершені. Зараз почнеться заповнення теплової мережі. Після заповнення теплової мережі будуть приєднані, підключені споживачі теплової енергії. Тепло у відключені будинки мають подавати з 19-ї години. 4 січня поточного року фахівці ТЕЦ усували аварію також на вулиці Московській та перетині з адмірала Макарова. Це за 2 квартали від попереднього пориву. Тоді без опалення миколаївці залишались добу. Головний інженер ТЕЦ Федір Шевченко каже, причин частої аварійності тут декілька. Це застарілі мережі, капітальний ремонт згідно регламенту на них не виконувався. Тому що бракувало коштів. Друге – це низьке залягання безпосередньо самого трубопроводу. Він знаходиться нижче всіх інших комунікацій, тому прориви на мережах того ж водоканалу, каналізації – все попадає нам в лотки. І там проходить неприємний такий момент – це псування труби. За підрахунками ТЕЦ, заміна теплової мережі по вулиці Московській 1 кілометр 200 метрів коштуватиме приблизно 50 мільйонів гривень. Валентина Гурова, Ігор Чорний, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Відкрите тренування борців вільного стилю у рамках всеукраїнських навчально-тренувальних зборів відбулися в Запоріжжі. Участь у турнірі взяли спортсмени із 6 областей України. Серед них і Миколаївська. Подробиці у матеріалі. Для чемпіонки України та Європи Катерини Мартиненко ці збори відповідальні. Адже запорізька спортсменка має амбітні плани на майбутні старти у Харкові. Я перейшла до нової вагової категорії, на категорію вище. Я хочу добре виступити. Беру приклад із тренерів, наприклад, із Ельбруса Тадеєва. У мене є така справжня конкурентка з Бахмута, з Броварів, Софія Кушниренко та Львова. Зараз я готуюсь до турніру у Харкові. Хочу показати гідний результат. А далі знову збори і хочу стати чемпіонкою України. На цих зборах хлопці з нами не стають у пару. Але від суперниць дівчат я дізнаюсь багато чого нового. Навчають новим прийомам та атакам. Не пропускає тренувань у свій день народження. Чемпіон України та призер Європи Ілля Плахтир на збори приїхав із Миколаєва. Буде важкий турнір, буде потрібно боротися. Ельбрус Тадеєв показує дуже хороші прийоми. Для себе я взяв пару прийомів, котрі буду відпрацьовувати. Ще одні відповідальні відбіркові старти чемпіонат України, що відбудеться весною. Хочу пройти на чемпіонат Європи. Буде важко, адже дуже хочу перемогти. Участь у зборах взяли кадети 2002-2004 років народження з Донецької, Херсонської, Харківської, Київської, Полтавської, Львівської, Миколаївської та Одеської областей. Загалом 90 учасників, третина з них – представники Запорізької області.
Ми вирішили зібрати з України найсильніших торік борців. Це призери та чемпіони України, аби вони мали змогу натренуватися. Зараз дуже серйозний чемпіонат у Харкові, пам'яті Дуная. Там вже зареєстровані 10 закордонних команд. Рівень тут буде вищий, ніж на чемпіонаті України. Тому ми хочемо добре підготувати запорізьку команду. Ці збори нам допоможуть. В лідерах цього року у нас дівчата. Це Катерина Мартиненко і Пономарьова Аміна. Ми на них покладаємо надії, що вони стануть призерками чемпіонату світу. Майстер-класи для учасників проводять 9 тренерів. Серед них – олімпійські чемпіони з вільної боротьби Ельбрус Тедеєв та старший тренер національної збірної команди України та тренер збірної Запорізької області. Пропагування вільної боротьби, здорового способу життя та спорту є невеликий спад у Запорізькій області. Тому вирішили провести збори саме тут. Адже це добре, коли стільки дітей долучаються. Ми їх забираємо від комп'ютерних ігор, забираємо з вулиці від нездорових звичок. Вільна боротьба – це вольовий вид спорту. Він неодмінно вплине на характер та становлення особистості. Навчально-тренувальні збори розпочались із 8 січня та триватимуть до 18-го. Потім спортсмени вирушать на міжнародний турнір до Харкова. І на цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обід о 13:30. Обов'язково дочекайтеся і до зустрічі в ефірі.